трамбіта – це старовинний традиційний музичний інструмент, який здавна використовували вівчарі. На жаль, з кожним роком людей, які володіють мистецтвом гри на трамбіті, стає все менше і менше. Василь Лозаричок із села Руське Поле Тятівської громади розповідає, у вівчарському ремеслі з 12 років, зараз йому 35, і він не уявляє життя без улюбленої справи та музичного інструменту. 23 роки чабаню, вівці дою, сир роблю і так далі. 17 років по полонинах був, а потім уже вдома, по селах твої. І так далі, працюю, люди працюють зі мною. Трембіта змалку причарувала вівчаря. Ну, з дитинства я дуже мав план, я чув, як старі вівчарі трумбетають, і мені охота було навчитися. І постійно я брав руки, брав і так навчився. Василева трембіта довжиною у 3,5 метри, виготовлена з металу. Він каже, її змайстрував 80-річний колишній вівчар із Тячева. З нею чоловік часто виступає на концертах та фестивалях. Каже, а колись трембіта мала зовсім інші функції. Ну, раніше використовували її під час, коли не було годинників. От, допустимо, здоїли рано вівці. Один вівчар став сир робити. Другий вівчар пішов з вівцями, але годин не було. І не знали, коли повертатися. Але сись, коли закінчив свою працю, і він почав трумбетати, дав тому знати, що вертатися назад вівці доїти. І так вони користували цю трембіту і держимо традицію. На Тятівщині трембітарів можна порахувати на пальцях однієї руки. Живуть вони переважно у румунському регіоні району – селищі Солотвино та селі Топчино. Дається ця наука далеко не всім. Людей є багато різних, вони хочуть навчитися, але дуже трудно навчитися. Не та людина навчиться, котра раз візьме в руки, то треба хотіти. Все треба мати свій талант. Тож поки є люди, які бережуть традиції батьків та дідів, маємо можливість чути неповторні дзвінкоголосі сурми трембіти.